річ зіпсована. Ви не знаєте, що робити, як носити потім цю річ, чи, можливо, викинути, але ні. Сьогодні до нас у гості завітала Олена Зимина, і вона знає, що робити з вашими улюбленими речами, і як же їх врятувати. Пані Олена, доброго дня. Доброго дня. Это правда. Если испорчена вещь, то это абсолютно не трагедия. Любой изъян можно исправить на одежде, абсолютно любой. Например, если возникла дырка, неважно на какой вещи, джинсы, свитер, платье, верхняя одежда, этот изъян можно спрятать. Спрятать можно по-разному. З мужчинами складніше, вони декор не дуже люблять. Для чоловіків підійдуть такі строгі, можливо, елементи вишивки, може бути? Може бути вишивка, може бути брендування, допустим, брендова річ і повторити назву, названня цього бренду, там зовнішній вид цього бренду на тому місці, де є якийсь ізян. Абсолютно будь-яку річ можна спасти. Це дуже добре, коли ми можемо врятувати нашу річ, особливо якщо вона у нас улюблена. Сьогодні покажемо вам на прикладі, як же зробити вашу річ іще гарнішою. Так сталося, що от у вас тут є дірка. Що зробити потрібно? Як же врятувати цю річ? Можна зробити зйомні якісь декоративні елементи, наприклад. Ну, здесь этот цветочек вот из кусочка меха, может быть, цветы какие-то, может быть, что угодно. Может быть, вот, допустим, стационарно пришитое вот на этом месте, допустим, предположим, что под этим элементом какой-то там случился казус, и мы закрыли вот таким образом. Пятно или отверстие, или что угодно. То есть какой-то брак, который вы хотите скрыть. Коли є така пляма, ось, наприклад, світліша або темніша за ту річ, яка у вас є, і вона вже не виглядає так яскраво, то можна прикрасити її декором. Можна прикрасити камінцями, можна зробити аплікацію, і тоді ваша річ буде не просто улюблена, а найулюбленіша для вас. Вона може бути, я більше скажу, вона може быть гораздо красивее после спасения, чем до. Есть технические повреждения, там или хлорку разлили, или краска испачкали, или там покрасила ногти, зацепила любимое платье, образовалась ненужная картина. Все, что завозно, все, что угодно, с нашими речами. Да, то есть может быть использована роспись, камни, ну не каждый камни любит, но если вы любите, то можно их использовать. Или роспись цветными красками для батика можно пользоваться, можно хлорсодержащими пользоваться материалами. То есть это все зависит от состава ткани, от той вещи, которую мы спасаем. Если, например, у вас справді зіпсувалася річ, і ви не знаєте, що з нею робити. Ну, от, наприклад, ось вона була у вас джинсовою і не мала нічого з декору. Вона може бути ціла, але вона надоїла внешне. Ви устали з нею жити в місті. Вот. Це може бути куртка, яка качество хорошого ткань, і вона ще носилась би. Вот, но она, ну, поднадоела. Ее можно вот задекорировать таким способом. Угу. Еще один момент, на який люди дуже часто звертають увагу, і чому викидають речі? Тому що вважають, що вони вже не зможуть врятувати їх так, щоб потім було не соромно їх носити. Тобто річ стала вже не такою, якою вона була з самого початку. І дуже хвилюються, що ось цей декор, він просто буде несумісний. Що ви рекомендуєте в такому випадку? Ну, насчет несовместимости декора, это зависит прежде всего от вкуса владельца вещи. То есть пробуются разные варианты, прикладываются разные элементы, берется похожий кусочек ткани, на нем пробуется. Усе, що ви робите, повинно бути гарно і так, щоб вам подобалось. І тільки тоді ви можете спокійно носити і користуватися тою річчю. Як ми можемо зараз, на прикладі того, що ви принесли, врятувати нашу річ? Самий банальний примір – це отверстие. Тобто, чоловік зацепився в транспорті, ребенок біжав за велосипедом, упав, порвав джинси на коленках или штани. Тобто, отверстие можна исправити, придав йому какую-то порядочную форму. Там, круглую, например. Вот, например, кусок кожи, на котором я специально сделала дырку, а потом специально ее сделала красивой. То есть, она в данный момент выпуклая, но можно сделать абсолютно любого цвета, любой формы. Если это детских вещей касается, это может быть тематика,
тематика там футбольна, якщо це мальчики, там цвіточна, кукольна, якщо це дівчатки. Найрозповсюдженіша трагедія для усіх батьків, коли штани, коли джинси особливо, так, вони на колінах з дірками. І тоді, всіх одинаково. Так, і тоді батьки вже не знають, чи їх просто викинути як непотрібну річ, чи можливо їх задекорувати. Зашивати вже зараз ніхто не буде зашивати, дірку зробити хіба що більшою, тому що мода вимагає, але можна зробити і ось такий виріз. Так, ось тут смисл в чому? Знизу підшивається матеріал або ткань, або кожа, в залежності від того, яка у вас річ, щоб закрити отверстие, просто його закрити. Угу. А форму цьому отверстию вже придаєте ви, як ви бачите, як в душі художник. Щоб був об'єм, так, і тоді об'єм зробити... по желанию. Об'єм по желанию, да, например, случилась трагедія, в транспорті порезали сумку, в ній образовалась какая-то там порез какой-то или прочее. На месте этого пореза можно сделать вот таких вот, вот сумка может стать в горошек, например, там, в цветной вся. Горошек. Вся. Так, вся, вся в горошек, в цветной. Это будет летняя вещь, но она будет красивая. Она будет не так, важно, что она будет не такая, как у всех. Вот, например, вариант джинсовой ткани. То есть здесь изъян можно закрыть вышивкой, если это отверстие или краской какой-то повреждено. То есть этот узор может быть нанесен при помощи вышивки, любая картинка абсолютно. Просто это на мальчиков настроено, питбуль актуальная тема. Вот. Или краской акриловой. Эмали продаются в строительных магазинах, они или для батика ткани продаются в магазинах для творчества, их можно использовать, и ребенку будет интересно, что вот у ребенка была вещь, он ее испортил, и вместо того, чтобы мама ругаться, она ему купила упаковку красок, и ребенок спас, получил удовольствие. То есть варіантів маса. Якщо ось так у нас вже ми зробили, це ж окремо, так? Ми робимо таку вишивку окремо і потім вирізаємо і пришиваємо. Можна так, можна прямо вишивку делать на той вещи, которую надо спасати. Але ж дірка, куди ж ми дінемо ту дірку? Ну от у нас вона, дивіться, собі уявимо, що вона є. Якщо дірка большая і вона більше того декора, який ми хочемо бачити, тоді ми робимо на окремій ткані цей декор. И пришиваем на то место, которое мы спасаем. Если дырка небольшая, например, подобрать картинку под ту вещь, которую мы спасаем. Там дырка может быть на там, глазки, допустим, у кошечки или что-то такое, цветы, бабочки. То есть тут уже зависит от вашего художественного видения, как вы видите, что вы хотите в конце. То есть можно часть, вот допустим, часть изделия испортилась, и можно сделать, часть оставить. Какая була, а ту часть, которая прийшла в негодність, замінити кардинально другим вообще матеріалом. Я хочу зараз показати, як можуть бути сумісними деякі види тканин. Подивіться, можна зробити з однотонної чорної тканини, зробити ось такий декор, аплікацію зверху, і можливо вона буде хутряна, можливо вона буде чорно-біла, або, наприклад, з такою аплікацією, і таким чином ви врятуєте свою річ. Пані Олено, я вам дуже дякую за те, що ви новою, по факту, а не врятуєте свою. Сьогодні прийшли, показали усе, що можна зробити, і тепер точно ми вже не сумніваємось, що будь-яка річ стане для вас новою і кращою, ніж була у вас до того.